Чоловіки у парадній військовій формі, жінки у вечірніх сукнях. У залі Палацу культури «Хімік» тільки найкращі сержанти зі своїми половинками. Спочатку традиційне урочисте відкриття, привітання з наступаючою 21-ю річницею Збройних сил України, нагородження найкращих, перший тост і тоді вже його величність Віденський вальс. Когось виходить краще, в когось гірше, але це перший сержантський бал у Рівному. Фельдшер Світлана Рудюк вже 21 рік служить у військовій медичній частині. Вдома на них з чоловіком, теж військовослужбовцем, чекає син. Але сьогодні зачіска, вечірня сукня та підбори зробили з Світлани не військового медика, а насамперед просто гарну жінку. Сьогодні у нас перший раз такий сержантський бал. Якщо це війде в традицію, він буде щороку чи на кожні військові свята, було б дуже непогано. Тому що потрібно не тільки добросовісно виконувати свій службові обов'язки, але й відпочивати душою і тілом, потанцювати гарно, відпочити. Цей бал, окрім того, що дає можливість просто відпочити та поспілкуватись з колегами, ще й має нагадати дисциплінованим військовослужбовцям, які звикли виконувати накази, що вони мають бути взірцем не лише на плацу, переконане керівництво 13-го армійського корпусу. Це завжди традиційно було, завжди офіцери, сержанти, військовослужбовці, завжди були прикладом не тільки в бою, але й в мирному житті, в танцях. Після кількох келихів шампанського усі остаточно познайомились і музика стала веселішою. Такий нестандартний формат відзначення професійного свята військовим прийшовся до душі. Як військовий можу сказати, що бали потрібні для того, щоб розрядити обстановку. Так як ми працюємо постійно зі зброєю, то я думаю, що, на мою думку, бали потрібні. Сержантський бал тільки відкриває сезон відпочинку військових. Вже безпосередньо у День Збройних сил України на паркет вийдуть найкращі офіцери 13-го армійського корпусу. Оксана Шужелька, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».